Депутати Уманської міської ради 7-го скликання – люди з різними професіями, освітою та світобаченням. Але саме їх обрали уманчани і уповноважили на прийняття важливих для громади рішень. Щоб допомогти депутатам краще знати і розуміти всі аспекти життя городян, джерела формування міського бюджету, його резерви, загрози, познайомитися ближче з тими, хто своєю працею наповнює скарбницю міста і чого ж чекають містяни від своїх обранців, в Умані пропонують різні форми роботи. Одна з них – година депутата. Виїзне засідання депутатського корпусу безпосередньо в трудові колективи. 15 березня депутати Уманської міської ради 7-го скликання відвідали приватне акціонерне товариство «Умань-Фермаш». Одне з провідних українських підприємств у галузі машинобудування та важливе для міста бюджету утворююче підприємство. Як і багато років поспіль, «Умань-Фермаш» залишається найбільшим тисячним трудовим колективом, де всі працівники офіційно працевлаштовані, соціально захищені. Отримували у 2017 році середню заробітну плату на рівні 7 тисяч гривень, а протягом 2018-го вона має становити 10 тисяч за місяць. Гостям показали виробничий процес виготовлення комплектів для сільськогосподарської техніки з використанням передових технологій. Познайомили з організацією виробництва, перспективами розвитку підприємства. Традиційно «Умань-Фермаш» залишається не лише одним із головних платників податків нашого міста, а у 2017 році їх було сплачено понад 32 мільйони, з яких половина надійшла до міської скарбниці, але й продовжує підтримувати освіту, медицину, культуру, соціально-гуманітарні складові міської громади. Незважаючи на таку тяжку економічну ситуацію, створюють нові робочі місця, отримують підприємства, не забувають про соціальну сферу. Перше підприємство, яке ми, порадившись, вирішили з вами відвідати, це «Умань-Фермаш» на запрошення керівника Ліпкана Анатолія Васильовича. Сьогодні на заводі функціонує всі підрозділення, всі цеха судового производства, всі цеха вспомагательного, всі служби, підрозділення і прочі. Ми сьогодні, для того, щоб ця система працювала, ми використовуємо у нас сьогодні насчитується порядки 1200 единиц оборудования всего. Сегодня высокий уровень компьютеризации на заводе. У нас 140 тысяч, значит, имеется компьютер. Мы сами, наши, значит, программисты разрабатывают все программы и их внедряют. Мы надеемся из своей команды, что мы не только работаем. Мы с 91 года ни одного дня не приостановили строительство жилья. Это будет 1298 квартир. Если посчитать на 27, это, грубо говоря, там по сколько? 48 квартир в год. У нас не забывается социальная программа для закрепления кадров. Мы имеем два общежития. Спасение во многих случаях, когда человек хочет работать, говорит, дайте мне комнатку, дайте мне какое-то жилье. И мы этим, как говорится, управляем процессом. Мы сегодня имеем столовую, которая обеспечивает, как говорится, обед. Мы имеем магазин, мы имеем подсобное хозяйство, мы имеем, я вам скажу, пасту мы имеем. Вот. Ну так, для поддержки, как говорится, коллектива. Более того, мы уже десяток лет закупаем путевки за счет материальных ресурсов, в основном даем материальные ресурсы, там кое-какие объемы работы. Тросковец такой примитивный, маленький, санаторий, жирный. И наши люди, представьте, правкома, которые заслуживают, мы направляем на оздоровление и оплаты 30%. Саме такі робочі зустрічі на місцях з трудовими колективами і керівниками підприємств, на думку секретаря Уманської міської ради Людмили Кирилюк, допомагають депутатам краще зорієнтуватися у сьогоденні трудового життя міста, знати і розуміти потреби наповнювачів міського бюджету, їх очікування від обранців в плані раціонального і перспективного використання міських грошей. Уманська міська рада відкрита до діалогу, і чим більше таких годин проведуть депутати з уманчанами, тим якіснішою буде робота ради по забезпеченню якості життя громадян.